У Харкові сільські голови, дорожники, науковці та чиновники радилися, що робити з дорогами. Торік в області вже відновили траси, які з'єднують регіони з Сумською, Донецькою та Луганською областями. На часі дорога, що веде до кордону з Дніпропетровщиною, там побували наші кореспонденти. Водії маневрують засніженою вибоїстою дорогою. Нікого уваження, як водителям, немає. Взагалі нікого уваження. А водителі возять і лікарства, і хліб, все возять же, да? Траса державного значення Харків-Лозова-Павлоград капітального ремонту не бачила 50 років. За цей час від дорожнього полотна лишилися самі ями, тож відстань у 80 кілометрів водіям доводиться долати більше 3 годин. В області вона зараз найгірша. Фахівці автодорожного університету провели діагностику і надали висновки. Третина полотна зруйнована повністю, немає навіть основи. У Лозові знаходяться заводи оборонпрому. І на ці заводи, звісно, йдуть великоваговики, йдуть платформи, на яких везуть БТРи, іншу важку броньовану техніку. Найбільш зруйнованих ділянок багато. Таких ділянок десь під 40 кілометрів. Сільські голови, які зібралися сьогодні на нараду із чиновниками та дорожниками, розповідають, у жахливому стані не лише траса, а й шляхопроводи та мости. Один із таких у селі Новоіванівка. По цьому мосту їде техніка, яка не їде, просто скакає. І по ній же йдуть діти в школу. Ми вже подоставали лижні палки. Оце наші бабушки передвигаються так по цьому мосту. За президентською ініціативою фінансування ремонту траси Харків-Лозова-Павлоград у державному бюджеті прописане окремим рядком. Розпочали роботи минулого року, цього року продовжимо. І зробимо їх так, як минулого року завершили 3 дороги на Сумську, Донецьку і Луганську області, які також не бачили ремонту десятиріччями. Проводимо нараду на базі Національного університету автодорожного для того, щоб долучити нові технології і фахівців до загального процесу. Вже було відновлено 35 кілометрів цього покриття, і цього року будемо завершувати роботи. Частину об'їзної дороги навколо Лозової, це біля 2 кілометрів, робитимуть з нуля. Ця ділянка будівництва дороги сократить об'їзд всім водіям на 10 кілометрів. Тобто маршрут, який люди їдуть до Павлограду, буде коротший на 10 кілометрів. Ремонтні бригади та техніка, обіцяють дорожники, розпочне роботи вже в березні. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.